Вітаю вас в ефірі програми «Місто спорт» в студії Олег Ендріксон. На базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 5 пройшов зональний чемпіонат України з греко-римської боротьби серед юнаків, присвячений пам'яті нашого земляка, майстра спорту Радянського Союзу Станіслава Плюсніна. Криворізька братівська школа є однією із найсильніших на Дніпропетровщині. Чи були перемоги у наших спортсменів, дізнаємось за мить. У зональному чемпіонаті України з греко-римської боротьби взяли участь юні спортсмени до 15 років з 16 міст, в тому числі зі східних регіонів Донецька, Маріуполя та Константинівки. Змагання проходили по олімпійській системі за правилами Міжнародної федерації боротьби. Тут виявляли переможців, які візьмуть участь у фіналі чемпіонату. Криворізькі тренери покладають великі надії на своїх вихованців. Криворізькі борці і ота саме сильна школа боротьби в Дніпропетровській області. Вона представлена 5 клубами. Це спортивний клуб «Локомотив», спортивний клуб «Горняк», спортивний клуб «Богатирь», ДСШ номер 5, ДСШ номер 8. Це всі школи, які є, і ще навіть спортивний клуб «Фанат», я повторюсь, дійсно, де розвиті. І ми сподіваємося на цих борців, які виграють ці соревнования. Ігор Прохоренко, Анатолій і Назар Левченко будуть, я сподіваюся, стануть чемпіонами України і будуть захищати нашу честь нашої країни на міжнародних соревнованнях. Я давно тренуюсь, уже 5 років. За це час я став кандидатом майстра спорту. Їздив по всій Україні практично. Участвував на чемпіонаті України, на якому зайняв третє місце. Конечно. Наші борці не розчарували своїх тренерів і здобули найбільшу кількість перемог у поєдинках. 5 спортсменів – Ігор Прохоренко, Максим Куценко, Назар Левченко, Микола Бабенко та Микита Ланевич – вибороли участь у фіналі чемпіонату. Він проходитиме 21 березня у Кременчуці. Ще 6 переможців зональних змагань представляли Запоріжжя, Маріуполь, Краматорськ та Константинівку. Після фіналу найсильніші готуватимуться до чемпіонату Європи, який пройде у Стамбулі. Змагання у Кривому Розі традиційно присвячені пам'яті знаного криворізького тренера, майстра спорту СРСР Станіслава Плюсніна, який свого часу всіляко сприяв розвитку греко-римської боротьби в місті. Ця сфера і сьогодні потребує підтримки небайдужих людей. В таке нелегке час ми підтримуємо всі соревнования, які проходять в нашому рідному місті. Стараємося зберігати позиції одного із найспортивніших центрів нашої замечательної країни Україна. К сожалению, в последнее время из-за некоторых решений нашего правительства и отказа от финансирования на уровне областного бюджета 5 спортивных школ в городе Кривом Роге остались без финансирования и оказались на грани закрытия. Но мы не можем категорически допустить, чтобы десятки тренеров остались без работы, тысячи ребятишек остались без занятия любимым видом спорта. И вот буквально на днях городской совет принял решение о выделении почти 2 миллионов гривен на финансирование этих спортивных школ, и теперь детки будут заниматься спортом, тренеры останутся с работы. Поэтому наша основная задача – сохранить тот потенциал, который имеет наша страна. Нещодавно завершилась 46-та спартакіада «Арселор-Мітал Кривий Ріг» з волейболу. Про її результати – в наступному сюжеті. 46-та спартакіада АМКР з волейболу проходила в Палаці спорту «Локомотив» та Криворізькій педагогічній гімназії. Вона зібрала на спортивні перегони 32 команди, що представляли різні виробничі підрозділи підприємства. Усі вони були поділені на 3 групи за майстерністю. Спортсмени з найкращою підготовкою виборювали першість у вищій лізі, інші команди – у першій та другій. 46-та спартакіада публічного акціонерного товариства «АрселорМітал Кривий Ріг» по волейболу в этом году была посвящена необычной дате – 90-летие украинского волейбола. Поэтому мы и спортивный клуб «Богатырь», и болельщики, и участники соревнований, и те трудящиеся, которые приняли участие в данных соревнованиях, мы рады, что мы приобщены к такому знаменательному событию в нашей жизни. Что касается технических результатов, то стоит сказать, что ни одна команда не избежала горечи поражений в финальных пульках, как за вылет из лиги, так и за медали, естественно, кроме победителя наших соревнований. Усі команди показали у спартакіаді гарні результати. Безкомпромісність і жага до перемоги найбільш яскраво проявилися у фінальних поєдинках, які і виявили переможців турніру. У вищій лізі перше місце виборола команда конвертерного цеху, друге – цеху капремонтів металургійних агрегатів, третє – підрозділу комунально-господарської діяльності та благоустрою. В першій лізі переможцем стала команда шахтоуправління гірничого департаменту, а у другій лізі – технологічного підрозділу і цеху ремонту енергетичного обладнання. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендріксон. Зустрінемося завтра у звичний час на телеканалі «Рудана».